Цього тижня у Чернігові місто готується до боротьби з коронавірусом. Офіційно зареєстрованих у Чернігові випадків поки немає, але обмежувальні заходи вводяться на випередження. Так, із четверга припинили роботу всі освітні заклади. Введено карантин до 3 квітня. Окремо класними керівниками робиться чітке опитування дітей і батьків, в кого немає можливості технічно організувати зв'язок через електронні засоби зв'язку, щоб ми передбачили можливість розсилки завдань з базових предметів, їх виконання і контроль. Про все це буде повідомлено відповідно навчальним закладам. Дитячі садочки Чернігова йдуть на карантин з понеділка 16 березня. Така відстрочка дала можливість батькам вирішити питання з роботодавцями. Український центр оцінювання якості освіти переніс дати проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Тестування з української мови і літератури замість 21 березня відбудеться 4 квітня, з інших предметів – 11 квітня. Не обійшли обмеження і спортивну сферу. Скасовано всі змагання, які проводять чернігівські спортивні школи. Також заборонено виїжджати на спортивні заходи до інших областей і країн. Ми забороняємо проведення навчально-тренувального процесу в приміщеннях і дозволяємо навчально-тренувальний процес на... Да. Але там, ну, як на мій погляд, треба чітко прописати тоді і спортивні зали, тренажерні зали, плавальний басейн, інше, окрім заняття на свіжому повітрі. Головні культурні майданчики нашого міста – театр імені Тараса Шевченка і філармонійний центр – скасували всі масові заходи. 13 березня міський голова Владислав Трошенко видав розпорядження для керівників підприємств та установ Чернігова з вимогою дотримуватись профілактичних і протиепідемічних заходів, а також не відправляти своїх працівників у відрядження за межі міста. Протиепідемічні заходи були посилені на території всієї Чернігівської області, зокрема на державному кордоні. В області функціонує 15 інфекційних відділень на 427 ліжок та 124 бокси на 217 ліжок. Працює в області 32 лікаря-інфекціоніста. Інші відділення центральних районних лікарень, вони будуть розгортатися як провізорні. З 212 мільйонів гривень, які виділили минулого року з Державного фонду регіонального розвитку для області, на Чернігів розподілили лише близько 5. В місті проживає 30% людей області, а виділяється коштів 2%. Це, я вважаю, що несправедливо є. І на наступних виборах місцевих треба пояснювати виборцям все-таки цю ситуацію, що було б набагато краще для міста, якби в обласній раді було обрано більше депутатів саме від міста Чернігова. 24 мільйона гривень замість 30 витратять у 2020 році на закупівлю тролейбусів для Чернігова. Їх придбають в європейських країнах. У нас є, скажімо, бажання закупити приблизно 12 одиниць. Це виходить з того, що ми були у відрядженні, дивились машини, які експлуатувались в країнах Європи, які йдуть там уже у них на списання, але вони в досить гарному стані, непоганої якості, вони низькопідлогові, що дуже важливо. 20 мільйонів гривень у 2019 році зекономили у бюджетних установах Чернігова на опаленні. Це результат не тільки температурних факторів, а ще й заходів з термомодернізації. Здійснено термомодернізацію школи номер 5. Окрім утеплення огороджуючих конструкцій, влаштовано ІТП з погодозалежним регулюванням подачі теплоносія та дистанційною системою управління. Нову дорогу до мікрорайону Шерстянка у Чернігові будуватиме шляхобудівельне управління номер 14. Такі результати тендеру, які оприлюднили 10 березня. Роботи розпочнуться вже наприкінці березня. Наконець, я думаю, осуществиться, не боюсь такого слова сказати, вікова мечта жителів Шерстянки, які отримають новий проїзд, найкоротший проїзд, найбезпечніший проїзд, ну, найдовгожданний проїзд. 206-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка відзначили у понеділок у Чернігові. Урочистості пройшли за традицією біля пам'ятника Кобзареві на валу.
14 березня у Чернігові вшанували пам'ять усіх воїнів, зокрема героїв-добровольців, які загинули, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. Біля стели на Красній площі відбулося покладання квітів, а пізніше у Катерининській церкві – молебен. Як це? Твою країну окуповують, ти не протистоїш цьому. Дуже дивує, коли люди безпосередньо з Донбасу не йдуть на війну, а біженцями їдуть в інші міста. Видатний скрипаль Олег Криса відкрив Бетховенський фестиваль «Сіверські музичні вечори». Маестро виконав концерт для скрипки з оркестром Людвіга ван Бетховена. Чернігівській вишивальниці Наталії Черняк 80 років. До ювілею майстрині в історичному музеї відкрилася персональна виставка під назвою «Рукотворний вишивки розмай». Багато вже роботи у мене у фондах, а вдома у мене тільки було 12 робіт. Ці дівчата ось приходили перед виставкою і теж сюди забрали. Ну, у мене виставка вся, вишивка вся чернігівська. Я люблю мережки, я люблю білим по білому. Чернігівська боксерка Катерина Рогова повернулася з бронзою з міжнародного турніру серед жінок, що у березні проходив у Латвії. Я зустрілася із представницею Швеції. Достатньо гарна суперниця і непоганий бій провела я з нею. Чернігівська Десна програла з мінімальним рахунком футбольному клубу «Ворскла», таким чином поступившись своїм місцем у півфіналі Кубку України. Гра проходила без вболівальників через протиепідемічні заходи.